Добрий день усім. Знімаю відео-відгук про трактор Фотон Європарт 204 для каналу Мінітрактор.Укр. Даний трактор 2008 року, куплений у 2009 у січні місяці. Даний трактор працює в нас вже майже 12 років, і за 12 років він відрекомендував себе досить непогано. Даний трактор напрацював порядка 6 тисяч мотогодин. Щотчик став уже на 5500, далі вже поставили механічний, далі вважає механічний. Що можу сказати по даному трактору? Даний трактор зарекомендував себе з досить хорошої сторони. Це, як то кажуть, перші із китайців, які прийшли до нас. І це були перші китайці, які ми брали, і ми їх купляли. Ніхто ще не знав, хто вони, чим дише, і що вони за трактори. Але, як то кажуть, ми не прогадали. Взяли, і нам пощастило. Даний трактор досить непоганий, і зарекомендував себе з кращої сторони. Даний трактор працює з такими агрегатами, як косілка на даний момент, з плугом 2 по 25, культиватором 1,50 м перед посівного обробітку та міждурядним культиватором для обробітку картоплі та кукурудзи. Працює також із картоплесажалкою Бомет та картоплекопалкою Вірекс, сонечком для сіна. Також до нього є ще декілька прицепів для перевезки важких грузів та легких, такої як сіна, картоплі, зерна і того, і другого, як то кажуть. По даному тракторі були в нас такі з ним поломки. Це як? По мотору. Міняли помпу 3 рази і масляний насос 2 рази. Замінили також масляний насос, бо перестав подавати масло. Замінили всю резину по кругу, тому що на робіток трактора великий, як не є 6 тисяч мотогодин, це багато. Поміняли всю резину по кругу. Поміняли від чого? Передня зносилася, лиса була, задня пішла в шашках просто-напросто. Що ще? По задньому мосту поміняли тільки 2 почепники. По коробці, по стіпленню ніхто ще нічого навіть не чіпав. Да, трактор вже старенький, але як така свою роботу робить. Тяга вже не та, як-не-як 12 років трактору. Може цей год будемо міняти поршню. На пониженних передачах, да, все робить, вже на повишених, вже трошки йому важкувато. Їздити, косити, це без питань, це він робить. Що ще можу сказати по даному трактору? Як така, це старий воїн з молодою душою. Трактору 12 років, він вже бачив за життя все. Все, що тільки можна. Але трактор робить вірою і правдою і служить нам. Як то кажуть, як ми до нього, так і він до нас. Зробили ми йому таку кабінку. Така від жари, від холоду. Зимою цей трактор майже не їздить. Він їздить тільки в теплу пору. Весна, осінь. Зима він відпочиває. Кабінка така саморобна, як то кажуть, пан сам склепав, але пойдет. Що ще можу сказати по даному трактору? Це є надійний помічник, який обробляє порядка 20 гектарів землі і робить свою роботу прекрасно. Для невеликого фермера, одноосібника, який забрав свої паї чи є городи, це те, що положено. Даний трактор може спокійно робити орати, косити, культивувати, сіяти, все. Все, що вам заманеться. Але, да, це не буде така швидкість, як на великих тракторах, і не буде той об'єм, як на великих тракторах, але спокійно в день він своїх 1,5-2 гектари може виорати. Скосити це вже як вийде, як косілка буде ходити. Він економічний. Солярки заляв на день, то бака хватає з головою. Да, коли оранка, то вже бачка на день не хватає, тому що оранка це як-не-як 15, 18, 20 літрів на гектар, коли як які городи іде, як яка земля. Але що можу сказати? Іменно ця марка Фотон, вона зарекомендувала себе непогано і працює бездоганно. Чому Фотон 204? Тому що в нього мотор стоїть не КМ-овський, а ЛЛТ-380. Такий, як у джимах. Він йде на 22 лошадки. І в нього поршнева йде не на 85, а на 80. Це вся різниця. Все, без ними більш ніякої різниці немає. Що ще сказати про даному трактору? Це надійний помічник для невеликого фермерського господарства. Чи для домашніх потреб. Це така техніка, яка працює з душею. І ви на неї працюєте, і вона вас радує. Так що всім дякую за увагу. Вибирайте самі, що вам купувати і на чому вам їздити. За що купите, те буде і ваше. Все, дякую, всім до побачення. Друзі, зекономить 10 тисяч гривень на ровному місці, получить сертифікат на будь-яку покупку, либо на навісну, либо скидку на трактор. Также 3 года вы запасов масла в трансмиссии увидите для вашего мини-трактора. Только это эксклюзивно на мини-трактор Укр. Все, что нужно для этого, переходите по ссылке внизу. Есть детальная видеоинструкция. Также есть внизу ссылка на наш телеграм-канал, где все подробно записано. Мы собираем правдивые, честные отзывы от людей. Поучаствуйте в этой всей штуке. Помогите другим людям выбрать трактор и получите огромную скидку и колоссальную экономию на ваши покупки. Друзья,